Розгляд справи Шетелі Василя Юрійовича наразі перенесено на невизначений термін, оскільки суддя не вийшла з нарадчої кімнати. Василь Шетеля – інвалід другої групи, якому не так просто було дістатися до Ужгородського міськрайонного суду із Сваляви, обурений. Секретар пояснює, за процесуальним законодавством на час знаходження судді в нарадчій кімнаті розгляд призначених справ відкладається. Про дату та час наступного судового засідання буде повідомлення. Нагадаємо, судова тяганина триває вже з березня цього року. Пан Василь подав позов на «Закарпаттавтотранс» після того, як на пред'явлене посвідчення у касі Воловецького автовокзалу чоловіку продали білет за повною вартістю, а не за пільговою ціною. Я подав до суду нанесення моральної і матеріальної шкоди. Так як 18.03.2015 року я перебував в Олівці і підійшов до каси номер 2, щоб мені придбали, продали квиток. Мені відмовили в зв'язку з тим, що асоціація, громадська організація асоціація перевізників Закарпатської області відмінила пільги, не дивлячись на те, що вони не мали права, бо є закони про транспорт і основи захищеності. Підтримати борця за права інвалідів прийшли юристи та активісти. Пан Шетеля, на мою думку, повністю правий, так як є в нас закони, нормативно-правові акти, які мають виконуватися в першу чергу. На даний момент цей закон порушується і, відповідно, порушуються права людини з інвалідністю. Практика Верховного суду, яка засвідчує, у нас є підстави вважати, що автостанція зобов'язана продавати квитки для пільговиків. І, відповідно, вони це не зробили, чим порушили законодавство. Судова тяганина триває вже з березня цього року. То вже судді мінялися, то спочатку мені відмовили, тому що чому саме я «Закарпаттавтотранс» подав до суду. Тим більше, що я показав на квитку, що «Закарпаттавтотранс» реалізує квитки. Після того мені повернули, що я запізнився, строки пропустив. Хоча строки не пропустив, я подав апеляційний, суд апеляційний виграв, знову відправили тому судді Фаза Кошу, який це він порушив ту процедуру. Мені написали заяву відвід. Після того знову вони назначили суддю, доходило до завершення. Ну, він, як стало відомо, що він написав заяву на звільнення. І тепер знову назначили нового суддю. Представник «Закарпаттавтотрансу» ситуацію коментувати на камеру відмовився. Тому ми звернулися за інформацією до керівництва організації, яка безпосередньо причетна до конфлікту. Нагадаємо, Рада Закарпатської обласної асоціації автомобільних перевізників з 15 лютого 2016 року скасувала перевезення пільгових пасажирів, крім інвалідів першої групи, Другої світової війни та учасників АТО. Оголошення про це розмістили у ЗМІ. Водії автобусів кажуть, до їх відома теж довели таку інформацію. У документації? А я можу, я в одних. А перша група, які вони почти не ходять. Так же, ні, то лежачі, так сказати, грубо. А якщо йде, то показує, так та безплатно, звісно, безплатно йде. Держадміні в Ужгороді так рішили ситуацію перевізників у Закарпатської області. Як буде постанова, і нам кошти не перераховували, що ми перевозили на Міжгороді пільговиків. І з 2000 року ні дотації ніякої не було, хоч ми перевозили постійно їх. І це питання треба вирішити, чому на Міжгороді не за пільгові перевезення не надаються кошти. Виходить, кажуть представники інвалідів, «Закарпаттавтотранс» та громадська організація скасували ряд статей законів України. Стаття закону України 12 про транспорт зобов'язує транспортні організації забезпечувати права на пільги інвалідів користування транспортом. А згідно статтею 37 закону України про автомобільний транспорт, автомобільному перевізнику, який здійснює перевезення пасажирів на автобусах, маршрутах загального користування, забороняється відмовлятися від пільгового перевезення інвалідів. Це значить, що пільги ні «Закарпаттавтотранс», ні громадська організація асоціації перевізників не мають права відмінювати закони, крім Верховної Ради, яка прийняла закон і підписав президент на підставі закону про транспорт і на підставі закону про основи захищеності інвалідів.
Представники ПрАТ «Закарпатавтотранс» свою позицію у справі Василя Шителя виклали письмово. Згідно до статті 31 і 37 закону України про автомобільний транспорт, перевезення пасажирів, у тому числі і пільгові категорії, забезпечують автомобільні перевізники на підставі замовлення з боку органів державної влади. Автостанції здійснюють допоміжне обслуговування пасажирських перевезень, надаючи послуги пасажирам та перевізникам, і безпосередньо пасажирських перевезень не здійснюють. Станом на сьогодні у товариства відсутні будь-які підтвердження доводів пана Шетелі щодо вимушеного придбання квитків ним особисто за повну вартість. Відтак підняте питання відноситься на розсуд суду. Василь Шетеля каже, представив на розгляд суду квиток, який придбав за повну вартість у СМТ «Воловець». Крім того, інвалід і надалі їздить у міжміському транспорті за повну вартість. Їхав у Ужгород на відзначення до Дня інвалідів. Я знову підійшов у Соляві, мені знову відмовили квиток пільговий. Тому що із 1 жовтня по 15 травня на міжміських автобусах інваліди другої групи повинні 50%. Тому я написав заяву у Солявське відділення Національної поліції. Вони зареєстрували заяву, щоб прийняти міри. Вони ж знову порушили мої права. Інваліду другої групи знову довелося купувати квиток за повну вартість, аби повернутися з Ужгорода у день суду до Соляви, який представить уже на черговому засіданні. Закарпатська ОДА спільно з облрадою 13 квітня рекомендувала головам районних рад та РДА спільно з органами місцевого самоврядування передбачити кошти у місцевих бюджетах на компенсацію пільгових перевезень. Так, станом на 1 листопада 2016 року лише у 7 місцевих бюджетах такі видатки передбачили на загальну суму понад 9,5 мільйонів гривень. Результати розгляду цієї справи можуть стати прецедентом у практиці захисту прав пільговиків. Чи переконають Феміду у своїй правоті ті, хто має право на захист, розкажемо згодом.